Друзі, всім привіт! Це Жаба Гадюка і це легендарне повернення легендарного формату «Дайв-борг». Давайте так, ви нам дуже багато писали в коментарях, коли «Дайв-борг», коли «Дайв-борг». І ось він, ми вирішили повернути його, тому що ви кайфуєте, і ми трішки відпочили, і люди гроші не збирали, і нові обличчя в країні з'явилися, з якими буде цікаво це знімати. Тому сьогодні у нас в гостях дуже незвичайні персонажі. Отже, пані та панове, сьогодні вперше на нашому каналі, вперше шоу «Дайв-борг». Є відчуття, що взагалі вперше в Ютубі, да? Чи десь ти був? Десь був. Але будемо вважати, що все, ми відкрили цю людину світу. Макс Лавриненко. Молодець. Власник телеграм-каналу «Труха». І блогер, продюсер. І моя кейця Олександр Залізько. Я вже кейця Дімена. Трішки давайте поговоримо про правила шоу. Що у нас є? У нас є, кому ми дзвонимо. Там якісь загальні категорії, під які ви вже собі можете обрати, кому ви дзвоните. Тут з якої причини ви займаєте. Дуже дивні, крінжові причини, з яких ви займаєте гроші. І оце картка супергри, це картка, яку хтось з вас може використати наприкінці, коли ви програєте, от хтось з вас програє, і вам треба наздогнати. І це ваш останній шанс. Панове, ми трішки оновили формат. І з цього моменту у нас буде благодійна складова в форматі «Дайв-борг». Скільки б ви не позичили наприкінці шоу, цю суму ви передаєте на потреби ЗСУ. Круто. А хто хоче перший? Давай на раз, два, три. Раз, два, три. Ти виграв? Я програв. Значить, я перший. Ти починаєш, так. Так. Поїхав. Кому? З якої причини? Давай. Я можу вибрати прям? Да, звісно. Давай, кому? Рішало. Я маю позвонити Рішалі. У вас є якийсь термін, як ти його називаєш? Типу, якщо не ім'я, то типу там, по батька? Брат. Брат? Ну, це не мій брат. Рішало. Ну, якби не рідний брат. А, але ти його називаєш брат. Да. Обирай будь-яку причину, з якої ти будеш дзвонити до нього. Давай. Знімав рілс, дуже пафосно кинув на диван сумку з фальшивими доларами. І задавив хом'ячка своєї дівчини. Можеш позичити гроші, треба знайти такого самого хом'яка. Ну, така ситуація, прикинь. Я просто не уявляю, яка в нього буде емоція, коли я буду йому цю херню говорити. Да, так і працює це шоу. Да. Да, брат, здоров. Привіт. Що ти, як? Та нічого, що слава Богу, дома. З молодшою пишу. Та нічого, дома сижу. Зручно говорити? Да, конечно. Тут таке дивне буде трохи питання. Треба твоя допомога. Кажи. Коротше, пам'ятаєш, ти якось хотів ще осінню мене поженити? Там дівчина була, з якою ми спілкувалися. Так от, я тій дівчині якось подарував хом'яка. І я це не знав, виявилося, що якийсь породистий хом'як, що в нього, типа, його якісь там предки породословні, в пірамідах єгипетських, ну це не важливо. І тепер він, типу, виведений в Бельгії. Це виставочний хом'як, який виступає на якихось шоу, на якихось змаганнях. Я не знаю, що це, які там у них є шоу. І це хом'як, у якого великий пісюн. Та смішно, якби не був кінець сумний. Того я і ти подзвоню, бо. Коротше, коли грала Україна-Бельгія, ми дивилися футбол разом з дівчиною. І я дуже розізлився, коли нічия була. І я, типу, кинув сумку і задавив хом'яка. Я такий, на, бля, я такий злий був і хом'яка задавив. І що? Хом'як коштує. Що заплачу, бля. І що? Хом'як коштує 600 доларів. Так чому
задачі. Позичити, ти можеш позичити мені $600 на цього хом'яка породистого, то буду вдячний. Та, ну, не питання. То що, я тобі закинув карту, ти мені закинеш гроші? Ой, а давай я краще ти десь перерахуй. До мене немає просто на карті, я не користуюся. Ну тоді що, буду я розставатися з дівчиною? А ну давай, я подумаю зараз, я зараз наберу, спитаю когось. А, ну окей, добре, добре, дякую. Угу, все, давай. Давай. Ти молодець, ти тримався. Да, але добре, що він не ржав з цього. Хоча така історія дебільна, як з нею можна не сміятися взагалі. З усіх можливих тез, на які ти міг спиратися в діалогі, ти вирішив, буду триматися за член. Блін, ну ти так класно йшов, те все так хорошо. І тут просто... А я забув просто, я знаю, що він не користується ні криптою, ні карточками. Я забув, що умова... Я реально плакав, це круто. Да, це дуже хорошо було. Ну, нічого страшного. Ну, чого, для шоу це ж цікаво, що я програв у цей перший раз. Да, дуже так, цікаво, що... дуже цікаво. Ні, ти молодець, ти дуже круто тримався. Це перший дзвінок. Про всяк випадок, нагадаю, що треба підписатись на канал, треба ставити лайк, треба писати коментар, тому що що? Тому що все це просуває контент. А якщо ви забули, жаба-гадюка всю монетизацію з каналу передає на потреби ЗСУ. Тому чим більше переглядів, тим більше монетизація, тим більше користі приносить цей контент. Ви все зрозуміли? Муа. Так, ти готовий? Ти побачив, як це відбувається? Це не страшно. Ну, трішки рука... Трішки все... Це не страшно, я... Да. Ти просто дзвониш і просто добре. Впевнено, просто як зазвичай спілкуєшся з людиною, так само ти з нею розмовляєш. А з ким ти будеш розмовляти? Давай визначимося. Ну, давай. Завжди виручаю. Є номер, того рішали. На, бери телефон. Це Роман, мій друг, він був свідком на весіллі у мене. Тобто, ну, ми давно дружимо ще з 2008 року. І ти йому дзвониш і кажеш, Роман, брат, ситуація наступна. Зв'язався з оператором, який раніше на новому каналі працював. У нього є відео, де Тищенко, як актуально, під час ревізії ресторану чухає яєчко, нюхає руку і каже, ревізор не рекомендує. Відео в монтаж не вийшло, але мені продасть, позич гроші. Клас, це офігенна причина. Завжди хочу і наперед. Алло? Алло, Ром, алло. Привіт. Привіт. Слухай, я тут по справі тобі. Ти ж слідкуєш за новинами? Зараз Тищенко там в браслеті. Бачив? Коля Котлєда. Ні, не бачу, що його в браслеті. Ну все, під домашнім арештом тепер. Тут прям новини тижня, можна сказати. Я чому дзвоню? Зі мною зв'язались представники нового каналу, які раніше там працювали, поняв? Там адміністратор нового каналу. А Тищенко був ревізором. Ну, слухай, є, зараз просто прям Мочилова Тищенко йде, і нам підкинули матеріал, ну як підкинули, треба заплатити за нього, де Тищенко на програмі «Ревізор» чухає яйця собі, поняв, нюхає і каже, ревізор не рекомендує. І... Да, воно, ну, звісно, воно ж не вийшло в монтаж, в передачу, але це відео є, і мені пропонують зараз його придбати і викласти. Тому чому дзвоню? Дивись, це відео коштує $100, ну, тобто 4 тисячі гривень. І, ну, якщо можеш, прям, ну, треба там зараз впродовж 15-20 хвилин мені надіслати, я швидко його придбаю, ну, і потім, я тобі ввечері там поверну вже. У мене гривні немає зараз, братан. А що є? Ну, можна в валюті. Давай тобі, є Шимона. Він чогось на відео переключив, але він же побачить, да, що я. А якщо я стану так, що я тут? Можливо... Він на відео дзвонить? Так, да, він хоче, що... Перегнатися, що ти. Якщо я стану... Давай, можна на фоні відео? Темної стіни? Ну, давай.
Алло. Алло, алло. Да, да, да. Да. Я кажу, в мене гривні зараз на картці немає. Практично. Біля 1000 гривень, мабуть, є і все. А долари? Ну, в долар 100. Євро. Доларів також немає. Євро є. Але там менше спа. У мене зараз в готівці всі гроші. Так, а як, ну, скільки можеш перекинути на Моно, наприклад, на мою карту? Давай я по сусікам. Я можу когось зі знайомих попросити скинути тобі 4 тисячі гривень. Давай. Тобі не важливо від того? Ні, не важливо, не важливо. Давай, братан, виручай. Зараз зробимо. Давай номер картки. Да, та ти, ну, зараз скину. Просто там вже лачено теж пропонується відео, треба швидко викупити його. Тому добре, давай. Давай. Все, відправляю і ввечері поверну. Дякую тобі, дякую. Да, давай. Ну як ти? Ну, я думав, буде складніше. Ну просто Рома, мій друг. Ти. Ну видно, що ти прямо так от ну, блін, тебе ну... трішки зажало це все. Да. Отже, панове, перший раунд пройшов, в тебе нуль, в тебе поки що нуль, але віримо в Романа. Якщо, типу, добіжить, то вона зарахується да. До кінця перегляду. І я нагадую, панове, що все, що зараз відбувається, це не просто так. Сума, яку ви позичите впродовж передачі, в кінці ми її передаємо на потреби ЗСУ. Панове, про всяк випадок нагадаю, ми збираємо для 127-ї бригади трішки грошей, бо їм дуже потрібно. В них є багато запитів, потрібні і реби, і дрони, і квадроцикли, там багато чого. Тому в описі під цим відео є посилання на баночку. Якщо ви нас підтримаєте, підтримаєте наш збір, ми будемо дуже сильно вам вдячні. Муа! Кому? Давай, перший вечір. Ви так переглянулись прям? У нас просто батл зараз, да. Як позмагання, так. Да. Має погану звичку. Має погану? Так, таких людей багато. Кому будеш дзвонити? Ну, можемо Антоні з Дзюбу позвонити. Він курить постійно теж. Все, нам підходить. Нам підходить? Нам підходить, класний все, чувак. Все, давай. Давай, з якої причини? Давай. Да. А що там, тобі гроші не прийшли? Надійшли. О! Зараз, чекайте. Ми побачимо, чи правда, що йому прийшли гроші, і будеш читати. На удачу. Хочу пам'ятника собі поставити. Знаєш, у всіх пам'ятників є місця, які, якщо їх потерти, то це на удачу. Хочу, щоб мені всі пісню натирали. Опять про ху... Диви, в тебе два дзвінка. Перший хам'ячий ху... Второй твій ху... Здається? Окей, давай. Давай когось іншого. Давай когось іншого. На жаль. Антон Дзюба не взяв трубку, але він би зайняв. Він гарний хлопець. Це його пагубна привичка. Звичка набрати трубку. Хорош. Давай, кому ще? Міша Чокан – це мій кум. У нього народилась недавно друга дитина. Я хрестив його першу дитину. Дуже прикольна у них сім'я. Вони будують зараз будинок свій в Чернівцях. Дуже такі світлі, хороші люди. Сам клас. Він з гуцульським акцентом дуже схоже говорить як Лесик. Клас! В нього карта є? Давай спочатку. В нього є. Я зразу. Алло. Кум, здоров. Здорово, кум. Що робиш? Як ти? Нічого, але ж приїхав у Литву. А, що, машини вибираєте? Да. Іду зараз з порта забирати машину. Та це вже скільки? 200 машин ти пригнав чи скільки? Вже більше. Красава. А поможеш кумові? А поможу, кажи, що? Коротше, я хочу хайпанути дуже жорстко. No. Типу, ти знаєш, я люблю популярність, славу, мені подобається, коли на мене звертають увагу. І останнім часом я ж трохи так, якби не сильно веду блог активно, і мені хочеться ще більше ну, цієї уваги отримати. Я придумав, що я хочу поставити собі пам'ятник. Ну, типу, пам'ятник Саші Заліска. Реальний пам'ятник. Я їм. Але хоч не на цвинтарі, блядь, знав. Та ні, тут у Києві є міст прикольний побудували. І я біля цього моста, він такий сучасний, я хочу поставити пам'ятник десь 2 метри. Щоб, от, я маю 1,70 м, а щоб пам'ятник був 2 метри. Та не смійся з мене, я серйозно зараз. Та як ти смійся? Ну, ти що? От, і
Ну, типа, це ж хайп, уяви. Я роблю величезний закуп реклами у всіх блогерів, залізко побудував пам'ятник. І все, і будуть люди ходити фоткати, може. Але, і ще я хочу, типа, щоб ще більше це своє его підіграти. У мене мій пісюн, звичайного розміру там. А я хочу, щоб я зроблю на пам'ятку. Я хочу, так, будь ласка, не смійся. Я хочу... Що це таке, блядь? Я просто... Ні, це буде класний для статистики. І я хочу зробити, щоб у пам'ятнику був великий. Та ну. Так, що це статистика? Який хер тобі позвали там пам'ятник, блядь, пісюна голим, блядь, покласти? Та я домовлюся. Я, в мене є люди, кому можна позвонити і домовлюся. З Кличком, ну? Ні, з Кличком ні, але є інші люди, які рішають це питання. Я хочу запустити тренд, щоб люди ходили, і там буде трапочка з боку сидіти, і вони щоб натирали мій пісюн. Який жах! І буде типа, слоган по три залізки за піську, якось так. Він мене треба потерти, чи що? Ні. Пам'ятник коштує $1200. Але мені треба вже заплатити, бо майстер хоче, щоб я йому заплатив наперед усі гроші. А ми минулого місяця мали багато закупів на рекламу, і я в крипту закинув багато. І мені треба позичити $300. У мене є 900, треба $300 позичити. То як, скидай, давай карту. О, супер, дуже дякую. Ти перший, хто буде терти мій пісюн на пам'ятнику. Все, дуже дякую, що виручив. Давай, кум, пока. Давай, пока, кидай карту. Він ганяє машини для ЗСУ? Так, да, дуже клас. Багато. Клас. У нього все, знаєш, дуже часто, до речі, в медіа, і це зараз стало модно, коли блогерів факають, як це сказати, погано про них говорять, тому що вихоплюють якогось одного або декількох блогерів, які або рідко волонтерять, або не волонтерять, або хтось десь сказав цю дурну фразу, що паде статистика, я не закидаю збори. І вони приписуються всім блогерам. А блогерів є багато. Так от, Міша Чокан – це людина, у якої кожен день тільки збори. У нього весь його контент – це збори, поїхав за машинами. Купив машини, відремонтував машини, пофарбував машини, поїхав на схід, віддав машини, бо він особисто віддає, вернувся, показав дитину жінку і знову все по кругу. Тобто за 2.5 роки війни майже, це у нього завжди. Заходиш до нього на сторінку, ти просто бачиш там тільки цей контент. Тільки от. Допомога. Я просто знав цифру 200, бачу, вже більше ніж 200, і це постійно і він це, робить. І це насправді дуже круто, і це дуже важливо. Панове, давайте не забувати, що відбувається у нас в країні, давайте допомагати, і давайте будемо разом іти до перемоги. Чекайте, дзвонить Рішало. Да, алло. Що ти рішив? Ні, не рішив ще. У мене є, я коли за кордон їхав, я робив собі монобанківську карточку. У мене там власних коштів немає, це жінка нагадала, але там є кредитний ліміт. Я подивився, там 50 чи 100 тисяч є. Та я можу звідти з тих... Так, окей, я тобі просто з тими відсотками, там та комісія, яка є, я тобі просто поверну з ними. Хорошо, добре. А скільки там гривень треба кинути? 24 тисячі гривень. 24 тисячі. Хорошо. Добре, давай, я кидаю. Дякую тобі. Упа! Упа! Не хочу тебе засмучувати, але, здається, ти програєш. Тягни картку. О, мені прийшли гроші від Рішали. Вау! Можна на камеру? Так, 24 зайшло і ще має зайти... 12. Що? Тобі треба вигравати. Тобі треба доганяти. Та треба. Давай оберемо, кому ти дзвониш. Підписаний по батькові. Є якийсь Анатоліч? Є Анатолій Анатоліч. Хорошо, давай так. Давай зараз візьмемо картку, да. Подивимося, що там, і визначимось. Хоча помови, так. Да. Да. Ходяча реклама. Так. Дівчина від мене завагітнула. Хочу вкластись, щоб розпушити інфоповод. Змінити прізвище на Труха, а дітей назвати Київ і Харків. Буде Труха Київ і Труха Харків.
Це смішно. Анатолій зараз по-любому нічим не зайнятий. Номер абонента, якому ви телефонуєте. Але якщо Анатоліч не бере, то ми дзвонимо. Друга сума. Чокан Михайло. Замість 12 тисяч скинув 15, бо це мій рідний кум. Йому не шкода. Тобто в тебе зараз тумажно 39. Так. А в тебе 4. Тобі треба 35, щоб зрівнятися. Коротше, $1000 і ти виграєш. Кому ми дзвонимо? Давай однокласникам. Там всі по 400 цим. Гривень скинуся. Так. Да. Ні, всі по батькові. Кого? Давай. Сергійович. Сергійович. Да. Алло. Алло, Сергій, привіт. Привіт. Це Макс. Макс. Макс Лавриненко. Пам'ятаєш такого? Пам'ятаю. Це ми з тобою давно на спілку бавилися. Ну так, да, дуже. Що ти, як ти? Є кілька хвилин? Так, нормально. Незвично тебе чути. Ну, насправді. Ну да. Ти ж там вроде знаменита людина. Струха, там все таке. Да, слідкуєш, да? Давай ближче до справи, да, я розумію, ну, ми, правда, давно не спілкувалися, але ти в школі перший, хто став батьком, перший, у кого троє дітей, тому я думаю, ти мене зрозумієш. Дивись, від мене дівчина завагітнила, і, ну, начебто там двойняшки, близняшки, двойняшки, ну, двоє буде, і я ж все, що в мене підв'язано під труху, тому я вирішив прям хайпанути на цьому по максимуму, просто по максимуму. І я хочу змінити своє прізвище. Тобто не Лавриненко, а Труха зробити. А дівчинка, ти маєш на увазі свою дружину? Ну ні, на жаль. Да, це прям, ну, це ж між нами, добре? Це щось дуже дивно виглядає. Ну, я щось трохи розгублений. Тобто ти, ще раз, у тебе є інша дівчина, у неї буде дитина від тебе? Ну дивись, є дружина, є син, ти знаєш. І тепер є дівчина і там, ну, двойняшки. Я просто хочу, щоб дружина про це не дізналась. І тому хочу змінити прізвище, і щоб у дітей були, ну, прізвище Труха. А, ну, тут Лавриненко, поняв? Ось так. Ну, так, да, трішки... Що це, блядь, виглядає якось дивно? Не дзвонив мені стільки років, я навіть не пам'ятаю. Коли ми останній раз та давно. На зустрічі наших однокласників. Дуже давно. Навіть не пам'ятаю, коли це було. Я думав, що це фейк, але я просто твій голос пам'ятаю. Та ні, ну все реально, Серег. Ну, згадай, як ми футбол грали там за школою, пам'ятаєш, в проходняк ходили, ну. Дивись, яка ситуація? Просто... Ну, да, футбол пам'ятаю. Футбол, да. Це класно. Ти... Пам'ятаєш, на жаль, Україна вилетіла. На жаль, так, дивився? Так, дивився, так. Да. Це похоже на те, як я тебе теж натягував за школою у футбол. Ти тоді погано грав. Вот. Ну, є що пам'ятати. Ну, то таке, нічого. Ну, це так, не обов'язково так. Згадувати, так. Да. Дивись, я хочу в паспортному столі. Там треба гроші зараз, ну, розповім, для чого. І я хочу змінити прізвище на Труха і дітей назвати Київ і Харків. І вийде Труха Київ, Труха Харків. Як тобі ідея? Прикольна? Мені подобається. Та ідея прикольна, а що, так можна зробити? Так, да, та зараз це можна, але це коштує трішки грошей. І в паспортному столі зараз кажуть, можна 36 тисяч заплатити і вирішити це питання.
Я просто не хочу переводити, да, ну, прям, мені потрібно щось на мою карту зайшло, щоб я перевів далі, щоб дружина, якщо побачить, ну, вона не питала там звідки, ну, 36 тисяч, куди я заплатив. Розумієш? Я думаю, ти як батько трьох дітей мене прям, ну, повинен зрозуміти. Та, ну, да, ховати гроші від дружини – це… Ні, я гроші, я не ховаю гроші від дружини, я просто не хочу, щоб, ну, цей перевод був видан. Ну, потрібна твоя допомога, дуже потрібна. Виручи, будь ласка, я тобі, ну, завтра, післязавтра максимум поверну ці гроші. Ну, зараз подивлюся, 36 точно ні, там трохи менше. Ну. Ти зможеш там, може ще там… Саньки подзвонив, у нього теж гроші є, він. У нього дітей не так багато, але гроші. Ну, добре. Ну, давай скільки зможеш, давай скільки є, я подивлюсь, скільки не вистачає, там, ну, когось з однокласників ще наберу. Просто треба вирішити питання, ну, півгодини і все. Ну, давай зараз я подивлюся, 36 не зброшу, ну, не знаю, там, якщо 6 зброшу, там, зможу тебе виручити? 6? Да. Ну, а ти можеш, можливо, у когось там позичити? Та ні, зараз на роботі не зможу. Я зрозумів. Ну, давай, в будь-якому випадку, все, що не скинеш, ти мені дуже допоможеш. Давай, якщо є 6, кидай 6. Зараз я тобі карту скину, добре? Та добре, ну я більше дав, але, ну, ти ж розумієш, дружина мене... Та, ні, я зрозуміло, так. Все, скоро зустрінемося на 25 років. Все, давай, зараз кидаю. Дякую тобі. Так. Чому саме йому? Чому? Я теж не розумію, чому йому. З усіх можливих варіантів ти набрав людині, яка... Ти мені не дзвонив 8 років. Ну, по батькові і шукаю, хто там, Сергій. Ми з тобою, знаєте, скільки не спілкувались? Позич 36 тисяч гривень. Чувак, що ти, може, ти його набрав? Якби мені сказали позвонити однокласснику і ще 36 тисяч гривень зайняти, ніхуя собі. Ще однокласник, який каже, я тебе в футбол просто. Так, 6 тисяч. Якщо ти ще не зрозумів, що тут відбувається. Фіолетова карточка – це прям завжди якась діч. Прям до цього про пісюни у Стані ще нормально було. У тебе про трохи Київ, трохи Харків взагалі ідеально. А тут прям якась жорстка діч. Але прикол цієї картки в тому, що вона X2. Умовно, ти позичив 10 тисяч, а зраховується тобі 20. Анатолій дзвонить, як приємно, оце йому розказуй. Алло, да, привіт. Да, що там? Слухай, тут ідея возникла. Я вчора дивився «Бойцовський клуб», переглядав. І, ну, ти пам'ятаєш, да, як вони там рубляться. І є така ідея, я хочу зробити федерацію, ну, щоб одразу, да, не просто там один тур, а федерацію з самопиздного. Сам як? Самопиздного. Тобто, дивись, два бійця на рингі, як і в класиці, але вони, коли раунд, вони починають кожен сам себе пиздити. Умови такі ж самі, ну, тобто, не можна нижче пояса бити, там, кусати за вуха себе, але, і, ну, і там, хто найяскравіше себе, там, розпиздить, ну, в такому ключі. Розпиздить, я поняв. Да. Макс, ну, мені я не те, що, ну, не здивований, що ти таке запропонував, що ти прийшов до цього. Окей. Дякую. Що, ну, щоб ми знімали? Точно хочу, щоб ти як ведучий був, це точно, на ринги там, я просто тож дивлюсь. Я можу займати, ну, тому що я майстер самопиздів. Ні, ну ти ж там футбол озвучуєш, ну, класно виходить, да. Буває, да. Ну, і, ну, проговоримо про зйомку. Я зараз так прикинув, на перший етап 15 тисяч мені потрібно. Тобто, скільки? Ну, 15 тисяч. І я дзвоню, щоб ти... Чого?
Гривень. Так. Це ж тільки починається все. 15 тисяч гривень федерація сама зареєструвати потрібно. Це ж півтори літери в рекламу в трохи. Я розумію, ну, Це 15 тисяч. Просто така ситуація зараз, що я все, я вчора все, із Монобанку вже все виграв. І навіть допомагали мені, да, все в розвиток каналу, ти ж знаєш, ми там 10 каналів запускаємо, правда. Тому буду тобі дуже-дуже вдячен, якщо ти мені зараз скинеш 15 тисяч, я ввечері сьогодні тобі поверну, і я просто зареєструю федерацію. А? Це ж є, просто переживаю цей, як це верифікати, знаєш, штучний інтелект навіть вже голоси підроблює. Що виявиться, що це спам від зеків, які, знаєш, телефонують там, типу... Давай тобі, давай відео, вимкну. Давай скажи, що було між нами, давай якусь перевірку. Секс ми не обговорюємо, так? Ну дивися. Ні, такого не було. Ну ми, наприклад, зустрічались на Оболоні в кафе. Пам'ятаєш? Так, було таке, все вірю. Це не було, це я, так. Що тобі треба, 15 тисяч гривень? Так. Ну, Макс, давай, звісно, надо. Все, дякую тобі, я зараз картку надішлю, дякую. Давай, зараз. Ти така людина конкретна, так? Пітнашку скинуть все, далі вже не слухаю. Заблокував людину вже. Якщо тобі Анатолій зараз кидає 15 тисяч, картка X2, я нагадую, вона суперскладна, тому ми це зраховуємо як 30. Так. І тоді в тебе є ще 10, і того 40, а в тебе 39. Так. Я думав зрівнятися, а по факту може і виграти. А по факту ти зараз виграєш, так. Ну, Анатоліч! Анатоліч! О! Реально. Реально, так. Анатоліч є 15 тисяч гривень. Ну, супер. Що ти вимахуєшся? Якщо серйозно, давайте підведемо певний підсумок. Давай. В тебе 39 тисяч гривень, так. В тебе 40 тисяч гривень. Ти вирвався на останній хвилині, як ти вискочив взагалі? Ну, вискочка така. Я нагадую, панове, що у нас перезапуск шоу «Дайборг» і нова фішка цього шоу складається в тому, що в кінці загальна сума 39 плюс 40 – 79 тисяч відправляється на потреби ЗСУ. Від кого? Від вас. Бо у нас грошей нема! Є момент. Ми можемо обрати наш збір, який зараз у нас відбувається. Так. Ви можете обрати якийсь свій збір, який ви вважаєте зараз актуальним. Але краще наш, бо там ми збираємо для 127-ї вже місяця 4. Я згоден. Добре. Тоді на 127-му. Панове, дуже дякуємо за те, що подивилися цей випуск. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І давайте погодимося з тим, що Саша Залізько і Макс... Без м'якого знаку. Саша Залізько. Залізко. Ти, блядь, зараз... Саша Залізка і Макс Труха. Ну, тепер так. Хай. І Макс Труха. І його діти вже тут в студії. Це неймовірні люди. Панове, було круто. Всім рок-н-рол.